Христос воскрес, Україно! Сьогодні сіємо кукурудзу. Тільки-но почав знімати початок відео, от, буквально 10 хвилин назад. Пустився дощик, заставив перервати це дійство. Вимазав сівалку нам, от пилюкою трохи припала, якщо видно. І вирішив я зняти вже вступ після нього. Ну, така хмаринка заскочила в гості. Нічого такого суттєвого не намочила. Але, тим не менш. Значить, сіємо кукурудзу від НПА «Пілігрим». Моніку 350 МВ. Вже не перший рік ми з нею знайомі. Не перший рік знайомі наші глядачі з нею. І з компанією НПА «Пілігрим» теж не перший рік знайомі ми і ви. Тож я можу вже за вислугу років сміливо рекомендувати вам цю компанію як постачальника насінневого матеріалу. Посилання на компанію я залишу в описі під даним відео. В частності, саме на кукурудзу «Моніку». Значить, сіємо ми з сульфатом амонія 85 кг в плюсі, ну десь 80-90 кг на гектар у фізичній вазі. Більше не стали виставляти, бо слідуюча ступінь там 120 получиться, а 120 там на все не вистачить, ну на всі площі. Тому вирішили, хай буде 80-90, там краще, ніж нічого. Вирив контрольний рядочок, щоб показати. Уже тут ми посіяли десь гектарів 6-7. Так що перерив я тут уже півполя. Контрольку зробив. Ось, будь ласка, 3, 4, майже 5. Ну, тут 5, от, дивлячись розкладочку туди-сюди. Ну, коротше, десь 4,5, 4,8, отак. До 5 штук на погонний метр. Трошки гуще, ніж минулі роки. Минулі роки там 4-4,2 там клали. Ну, в цьому році вирішили трошки густіше. Кладемо на глибину десь 6-7 см до вологої землі. І, ну, щоб отримати сходи. По температурці землі на глибині посіву, навіть глибше, я б сказав, десь сантиметрів на 10, у нас 11 градусів. Як сонечко було, то неначе щось до 12 показувало. Ну, 11-12. Ну, це на 10 сантиметрах, як мінімум. Я думаю, на 6 там може бути трошки тепліше. Ну, тим не менш. Планували ми робити боронування тут зразу метеликом після посіву. Але так як волога якби на грані, так, глибоченько, плюс грудки є, вирішили все-таки, ну, сьогодні сіємо, а завтра ми вже з батьком будемо там інше поле сіяти, ну, тут же ж рядом. А Юра, можливо, приїде сюди на юмезику з катками. Коротше, катати будемо, бо реально, ну, груда є, плюс і плод, ну, і вирівняємо поверхню поля, і груду розіб'ємо. Тобто, нормально все буде. Плюс, якби, кукурудза. А потім вже досходово зробити боронування. Досходово це, ну, днів через 3-4 приїхати там пориться, подивитися, що там з розвитком, і вирішити, що робити. Трошки, коротше, корективи внесли. Значить, сульфат амонія, кому цікаво, покажу ще раз. Отакий щебінь. Шматками. Коротше, налаштування були у нас там під карбамід 50 кг старі по висіву. Засипали сульфат амонія, ми додали навіть висіву. І вийшло 30 кг на гектар сульфату. Коротше, карбаміду було б десь кілограм 80, а сульфату вийшло 30. Потім перекинули ми ще там шестерні. Получається, там здорову поставили як паразитку по центру, саму маленьку, там 10 чи 11 зубів, на вал тукових апаратів. І, по-моєму, 4, чи 12, чи 13 зубів поставили на привод. Оце ми отак отримали, такі 80 кілограм. Ну, потім, я думаю, чи зроблю фотку, чи буде нагода показати, якщо не забуду більш детально, як і що. Ось знову сонечко визирнуло, а он вона, дивіться. Хмаринка ця ось темненька
темненька пляма, якщо бачите, оце вона і була. Вітрюган таки піднявся зразу. Ось, ну, тфу-тфу-тфу, нормально, сім, якби все виставилось, вдома там, ніяких питань. Зараз піднімемо орла в небо, політаємо, подивимося. Ось, ну, а так, всі рядочки я перевіряв, рився. Ну, не менше 4-5, не більше, грубо кажучи, до 5 штук на метр. Отак, по-любому, у ПС-ку там прямо ж кожну не виставиш. Десь, може, десь один раз, по-моєму, рився, був двійнічок один. Ну, це таке, це нормально. Так що так, все, працюємо. Ну, точніше, хтось працює, хтось буде коптером зараз літати. Ну, тим не менш, головне, щоб робота робилася. This is the future. This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Thank you.
бачите, така димка по горизонту. Це полосою дощ іде, от, бо зараз знову почало так ляпатіть трошечки. Зараз, скоріше за все, вліпаше ще разок. Додасть ще літрів по 300 води на гектар хоча б. Підсилюється. Такі крупні каплі падають, як бачите, ось. Іначе як такий. Чи що воно? Як крупа, чи що? Ну, кажу, крупні каплі. О! А ну зараз. Сніг! Оце чудеса! Єті же пасатіжі! Та не бистро. О, сульфат амонія падає зверху. Ілі азот. Кому як зручно. Оце вам погодка. Кінець квітня місяця. Схоже, що людству треба дати відпочинок цій планеті на пару мільйонів років. Продовжуємо роботу. Все нормас. Все сіємо так само, на глибину ту саму, всі показники загалом одні і ті самі. Єдине, що хотілося б зауважити по цьому полю, це те, що на 200% можу сказати з упевненістю, це те, що вологи тут менше. Тобто вона на більшій глибині, порівняно з зарихленням. Це на 100% можу зауважити, якби без вагань. Чому так? Що викликало, яку причину, ну, чи це просто, що там оранка, тут ще оранка, там рихлення і все, чи попередники, не знаю, не скажу, не хочу загадувати, не хочеться, просто констатую факт. Так, все нормально, поліччям там нічого не збивається, якби сівалки не заважає працювати, але тим не менш. Що погано те, що менше вологи. Ну, оранку тут прийшлось проводити, тому що була кукурудза. Як не круто, тут більше який там обробіток можна було провести, щоб весною посіяти кукурудзу знову. Нереально. Отже, на цьому відео будемо завершувати по посіву. Звісно, ми сьогодні не встигнемо посіяти, досіємо завтра. Але те, що хотів сказати, показати, все вже зробив, показав, розказав. І колотить одне і те саме, далі немає зиску. Що дійсно будемо робити точно, це коткування. Коткування робити будемо 150%, щоб прикатати, трошки влагу може підтягнемо, та грудку розіб'ємо. А боронування вже буде досходове, якщо вийде. Щоб теж якість була якби вже через декілька днів там після посіву. Тож завтра, якщо що, будемо досівати все, і завтра Юру відправимо на коткування, і може там подивлюсь окремо коротенький відос про коткування зніму, щоб показати, що і як. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Пишіть свої коментарі, лайки, дизлайки. Загалом користуйтеся всіми інструментами, якими вас нагородила платформа YouTube. Ми будемо далі знімати для вас. До побачення.